Добрий день, шановні колеги. Раді вас вітати на сьогоднішньому вебінарі по Хорватії. Сьогодні ми поговоримо про Істринський півострів з містом прильоту в Пула. Відпишіться, будь ласка, чи чутно, чи є зв'язок, чи все нормально зі звуком, і будемо починати сьогоднішній вебінар. Поставте, будь ласка, плюс і чи якийсь значок. Добре, дуже дякую. За зворотній зв'язок. Мене звати Наталія, менеджер відділу продажів. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий чудовий напрямок, як Хорватія, один з найкрасивіших, один з найчудовіших напрямків, які зараз є відкриті для наших туристів, і конкретно про півострів Істрія з місцем прильоту в Пулу. От зараз я показую, я думаю, що вам видно на екрані. Сьогодні ми поговоримо про цю частину Хорватії. В Хорватії взагалі декілька регіонів, трошки про це. Це середня Далмація з містом прильоту в Спліт, це південна Далмація, це Дубровнік. В Дубровнік немає прямого перельоту, це можливо з трансфером з Тівату в Чорногорію приліт. І це північна частина Хорватії, це Істринський півострів з містом прильоту в Пулу. Задар продається також під приліт в Спліт, середня Далмація. Декілька слів по Хорватії. Даний напрямок відкритий для наших туристів, але потрібний негативний ПЛР-тест або декілька варіантів. Це негативний експрес-тест на антиген. Дана інформація вказана у нас на сайті, там, де зібрані всі правила в'їзду по всім країнам. І по Хорватії там також можна знайти інформацію. До 12 років діти звільняються від тестування. Також потрібно заповнити форму для перетину кордону. За посиланням також можете перейти у нас на сайті, і є зразок для заповнення, показано, що потрібно де вказувати. І починаємо з вами про Хорватію. Хорватія – це така чудова країна, яка має дуже велику берегову лінію, має дуже багато островів. І сьогодні ми конкретно поговоримо про півострів Істрія. Хорватія славиться своєю надзвичайною просто природою, тому що в Хорватії немає регіону, де не красива природа. Там всюди буде дуже зелено, буде дуже красиві краєвиди, дуже красивий колір води, він буде всюди дуже чистий. В Хорватії дуже багато пляжей мають нагороджені блакитним прапором. І декілька таких особливостей щодо цього напрямку. Хорватія – країна невелика, там трошки більше ніж 4 мільйони проживає населення. Столиця – Загреб. Не можу сказати, що це така якась там must-have для відвідання в Хорватії, але з Істринського півострова можна потрапити до Загреба, їхати близько 3-3,5 годин. Отак от. Є також екскурсія, яка виконується в Загреб. Валюта куна у нас, і всюди в Хорватії приймаються куни. Курс 1 євро – це близько 7,5 кун. Туристи приїжджають і міняють вже на місці куни. В євро можна знайти місця, де приймають євро, але це, ну, заборонено. Тобто всюди мають розраховуватись кунами. Але можу сказати по власному досвіду, що зручніше набагато розраховуватися карткою, і майже всюди вона приймається, тому туристам не рекомендують міняти прям відразу всю валюту в куни, тому що в цьому немає необхідності. Для наших туристів це безвізовий напрямок для біометричних паспортів. Екскурсії, і конкретно хотілося поговорити про те, що можна відвідати з Істринського півострова. Істрія взагалі знаходиться у нас недалеко від Італії, це близько 80 кілометрів. На півночі вона межує з Словенією. І на Істрія взагалі, давайте повернемось на слайд, от тут у нас буде Словенія. І Істрія взагалі має по другу
другу мову, це італійська, тому що дуже довго Істринський півострів був під владою Італії. Тому там містечка, про які ми сьогодні поговоримо, такі як Ровні, вони нагадують італійські міста, вони такі з дуже класною архітектурою, і також багато хто там розмовляє італійською. Або хорватською. Хорватський, в принципі, не тяжкий для нашого розуміння, і, в принципі, можна зрозуміти. Тобто, якогось такого мовного бар'єру, я не думаю, що в Хорватії взагалі може бути. Щодо сезону, то він на Істринському півострові з червня по вересень, і наша літня програма також виконується в цей час. Щодо екскурсій, одна з найпопулярніших екскурсій – це Плітвицькі озера, які ви бачите на даному слайді. Ми добираємося до них близько 4 годин, 4-5 годин, так от, залежить від того, з якої точки Істринського півострова ми їдемо. Тому ця екскурсія починається рано вранці, це 4 ранку або 5 ранку, і вона на цілий день. Національний парк Плітвицькі озера – це, напевно, що найвідоміша така туристичний об'єкт в Хорватії. Взагалі національні парки – це гордість країни. Хорватія має 8 національних парків, один із них і найпопулярніший, і найстаріший національний парк – це Плітвицькі озера. В 1949 році Плітвицькі озера стали національним парком Хорватії. І також це найбільш відвідуваний національний парк Хорватії. Це каскад, унікальний такий каскад природних водоспадів, які з'єднуються один з одним. Неймовірно красиве місце, рекомендую всім для відвідання. І також Плітвицькі озера можна відвідати як з Істринського півострова, так і з середньої Далмації, з місцем прильоту в Спліт. Тобто цю екскурсію можна пропонувати, в принципі, і розказувати для обох регіонів, куди ми літаємо. Також з Істрії раніше можливо було відвідати Венецію, Італія, на даний момент це неможливо, але для такої загальної інформації, в принципі, по таким основним нюансам Істрії, то Венецію раніше можливо було дістатися на паромі близько 2,5 годин. Тобто, насправді, швидше, ніж доїхати до Плітвицьких озер. Від Споруча або з Умага відправлявся паром. Також є екскурсія, у нас опис цих всіх екскурсій є на сайті в розділі «Хорватія екскурсії», ви можете знайти. Також там є навіть ціни прописані. Істерська мозаїка – це по таким чудовим містечкам невеликим по Істрії. Також це острова Бріоні, це також один з національних парків в Хорватії. Найбільш північніший парк, який складається з 14 островів. Дуже гарна природа, дуже красиве місце. І це екскурсія Ровінь. Це такий фішка, скажімо так, один з найкрасивіших містечок на Істринському півострові. Дуже нагадує італійське місто, дуже такий душевний. Ровінь взагалі дуже такий романтичний для пар, для молодят можна його рекомендувати, для весільної подорожі. Але це не дешевий регіон. Зараз ми, напевно, що з вами... давайте про польотну програму, потім вже перейдемо до регіонів. Політна програма у нас виконується на авіакомпанії Windrose. Літаємо ми до 4 вересня. Дні виліту – це вівторок та субота, і летіти близько трошки більше 2 годин. 2:20, 2:25. І по регіонам з вами. Я вибачаюсь, у нас по регіонам відстань від Пули вказана, але по картам це середня Далмація. Давайте от тут розберемо з вами вже регіони.
і особливості Істринського півострова. Ми прилітаємо в Пулу, от вона на карті, це південна частина Істринського півострова. Взагалі Пулу – це як окремий регіон, там є недалеко готелі. Пулу можна рекомендувати для активних туристів, які хочуть поруч мати велике місто, тому що Пула – це найбільше місто на Істринському півострові, які хочуть шопінг, можливо. Також в Пулі є амфітеатр, і він займає 6-те місце в світі по величині. Тому Пула для активних туристів. Поруч з Пулою ви бачите Медулін. Медулін у нас буде таке маленьке романтичне містечко, там навіть немає такої історичної частини, насправді. Інфраструктура розвинена досить слабо, і порядок цін не самий найнижчий. Тобто порядок цін досить високий. Для відпочинку пар також, для туристів, які шукають релакс, спокій, поруч з Пулою можна рекомендувати Медулін. Далі ми з вами будемо... Так, у нас є в східній частині Стрінського півострова такий курорт, як Рабац. Рабац у нас можна рекомендувати для відпочинку з дітьми. Це таке поселення, там немає якоїсь частини старого міста. Це просто курортна така зона, таке містечко, де зосереджено, в принципі, багато готелей. І є також готелі класного дуже рівня. Це такі готелі, як Гірандела, Валамар Гірандела. Взагалі на Стрінському півострові представлені готелі сітки Плава Лагун. Я думаю, що коли ви виберете Підбори, то там буде 80% готелі – це Плава Лагун і сітка Валамарів. І от одні з Валамарів, це комплекс Гірандела, знаходиться в Рабаці саме. Це три готелі, просто сьогодні ми на них не будемо більш детально зупинятися, тому я тут наголошую вашу увагу, що саме в Рабаці знаходяться такі три чудові готелі, які можна дуже сміло рекомендувати, готелі високого рівня, і які, в принципі, на багато дат уже в скопі, тому краще їх бронювати раніше, але готелі дійсно класні, дійсно якісні, орієнтовані на сімейний відпочинок. І також там є Валамар Гірандела Фемелі, який для сімейного відпочинку, і є Едалтон, тобто тільки для дорослих, з дуже класною інфраструктурою готелі. І з вами будемо розглянемо курорт такий, як Ровінь. Ровінь, я вже на ньому трошки зупинялася, туди виконується також екскурсія, романтичний для молодят, для пар, для спокійного відпочинку і для туристів, які хочуть розміщуватися поруч з таким чудовим містечком, який нагадує у нас Італію. І далі ви побачите вже фотографії на слайді. Але це такий найдорожчий регіон, напевно. Тому що тут знаходяться такі готелі, я думаю, відомі вам, як Гранд Парк, Хотел Еден, Монтемоліні, Лон. Вони саме всі зосереджені в Ровені. Тобто для туристів, які такі більш високого рівня, які цінують сервіс, для вимогливих таких туристів рекомендується регіон Ровень. І найпопулярніші регіони, куди, де більшість зосереджена готелів, які ви бачите у нас в пошуку, це Поріч та Умах. Умах у нас буде от найпівнічніша частина Істринського півострова. Умах у нас таке містечко, там є старе місто невеличке, невеликий сам по собі по об'ємам. Десь їхати у нас найдовший трансфер буде від аеропорта, близько 2 годин ми їдемо, він найбільш віддалений буде від аеропорта Пули. Також дуже славиться Умах своїм спортивним життям, це центр по тенісу, тут дуже багато відбувається змагань і по тенісу, і по іншим видам спорту, тому для таких спортивних туристів можна рекомендувати Умах. І також там є інфраструктура. І найпопулярніший варіант, найпопулярніше містечко, яке знаходиться на Істринському півострові, це Поріч. 90% туристів у нас відпочивають саме тут. Це близько 40 хвилин від аеропорту їдемо. Ну, якщо це груповий трансфер, може бути довше, так. Це розвинена інфраструктура, це найактивніше таке містечко. Воно по ціні досить класне для туристів. Є також старе місто, є бари, є ресторани.
ресторани. Навіть ну, зараз в зв'язку з пандемією обмежена робота там нічних клубів і дискотек, звичайно, але взагалі, от, ну, для такої загальної так, інформації, поруч можна і відправляти і молодь, яка шукає якісь нічні розваги, тому що там є нічний клуб і нічне життя. Біля Поріччя, зараз переходимо з вами, от курорт Робів, ви бачите на даному слайді, один з найкрасивіших, це там, де знаходяться поруч з ним, поруч з цим містечком, знаходяться готелі високого рівня Eden, Лон, Монтемолін. Поріч, от ви бачите його на слайді, це частина старого міста, і поруч з Поричем ходить такий, як маленький такий потяг, так? І він проходить майже через всі готелі, які знаходяться в даному регіоні. І орієнтовно за 5 євро в одну сторону можна доїхати майже з кожного готеля, який ми зараз розглянемо. Це основна частина, 90% сьогоднішніх готелів будуть знаходитися в Поричі у нас. Буде походити по всім готелям. Це такий, скажімо так, автобус невеличкий, і туристи без проблем можуть дістатися до Поріччя. Так, в Поріччі у нас, і курорт Ума, ви його бачите на слайді, це той, що найпівнічніший, 2 години їхати від аеропорту, спортивний такий центр у нас на Істринському півострові. Готелі, які у нас гарантовані, ви бачите на даному слайді. В принципі, сьогодні ми будемо про них більшості і розмовляти, і розглянемо найпопулярніші з них, і також, окрім цих готелей. Так. Ще хотілося б вам відмітити такий нюанс по пляжам Істрії, по пляжам Хорватії взагалі. В Хорватії взагалі багато хто шукає піщані пляжі, але їх там немає. Їх можна знайти тільки на островах, які там Хвар, Брач, такі як середньої Далмації. І в Хорватії є нюанс, є багато пляжів, платформи. Є також галькові пляжі на заходи, так, є, бувають кам'янисті, зустрічаються, але потрібно, якби я не рекомендую шукати піщані пляжі саме в Хорватії, тому що Хорватія, вона прекрасна своїм морем, своїм чудовим кольором води, який не зустріти, напевно, ще в жодній країні, своєю чудовою природою, це сосни, це зелень, дійсно, кожен куточок Хорватії абсолютно зелений, це сосни, які ростуть буквально поруч з пляжем, створюють в багатьох випадках природні тіні, не потрібно там зонтики такого плану. І Хорватії за рахунок цього є багато плюсів, і піщані пляжі, ну, на жаль, неможливо знайти на Істринському півострові в тому числі. Тому пляжі Хорватії всюди муніципальні, пляжне обладнання буде за додаткову плату. Воно буде деяких відрізнятися від регіону, скажімо так, від часу. Це може бути там 10 євро комплект, може бути трошки дорожче, трошки дешевше, але орієнтир ось такий буде. Але так як це пляжі муніципальні, то туристи не прив'язані до якоїсь ділянки пляжу, і вони можуть, якщо у них, наприклад, біля готелю буде платформа, так, найближчий пляж, вони можуть пройти 200-300 метрів, 100 метрів вліво-вправо і знайти собі захід з берега і абсолютно спокійно купатися. Бетонні платформи виглядають, ну, спуск буде такий, як от в басейн. Ми заходимо, так, по сходинкам, от буде такий, так виглядати у нас платформа. І перший готель, який ми розглянемо, він знаходиться у Мах, скажімо так, найвіддаленіший регіон, ще раз кажу, 2 години ми їдемо. Біля Істрем Вілес – це найпопулярніший готель в Умагі. Більшість туристів у нас вирушають саме лідер продажів, напевно, що по Умагу. Це такий чудовий комплекс віл, який знаходиться в дуже красивій парковій зоні. Тобто вся територія бунгало такі, так, вілли, і вся абсолютно така зелена, як ви бачите на фотографії. Знаходиться цей комплекс 2 кілометри від самого Умага. І вілли, абсолютно всі вілли мають кухні. Готель працює без харчування, або сніданки, або хавборд, або тільки вечеря. Всюди в Хорватії, якщо туристи навіть їдуть там на сніданках, можна буде докупити, якщо туристи захочуть на місці, докупити вечерю, наприклад. Це, ну, всюди, в принципі, в Хорватії, в Чорногорії навіть, так?
Тут у нас буде такий великий плюс – це безкоштовне пляжне обладнання, тому що всюди в Хорватії буде воно за додаткову плату, і тільки готелі високого там, або більш високого рівня можуть собі дозволити безкоштовне пляжне обладнання. Тому цей один готель, один із них, відмітьте, будь ласка, собі, який надає безкоштовне пляжне обладнання, шезлонги і зонтики. Рушники у нас будуть під депозит, в деяких готелях вони надаються під депозит, в деяких готелях вони взагалі не надаються, ну, але я буду наголошувати вашу увагу, будемо по кожному готелю відмічати це. Тут у нас є басейни з морською водою, цей готель досить активний, тому що, напевно, що є такий шаблон, є така якась думка, що Хорватія – це для абсолютно там спокійного відпочинку, ніякої активності немає, це для таких туристів, які в віці, але абсолютно не так. Є готелі, є комплекси, які також орієнтовані на сімейний такий активний відпочинок, де є анімація, де є міні-клуби по віку діляться. Мілі Істріан Віліс в сезон у нас тут буде і фітнес-програми, буде і анімація. Дитячий клуб також ділиться тут по віку, є міні-клуб, є максі-клуб, є джуніор-клуб. На території всього комплексу у нас буде безкоштовний Wi-Fi. І хотілося б відмітити, от ви бачите, тут така фотографія є, так, от даний готель. Ви бачите, що тут такий от кам'янистий захід, так? Але ось тут є пляж Лагун, який називається. Тут є захід гальковий. Гальковий пляж, це Лагун називається. Гості можуть туди дійти, але ну, не на ньому безкоштовне пляжне обладнання. Воно буде на пляжах Мілі Істріан Віліс. І цей пляж нагороджений блакитним прапором. Тому тут є різні варіанти пляжу, як вже прописано. Також є для діток все необхідне, і басейн, і ліжка надаються, і міні-клуб, як я вже сказала. Готель «Четвірка» не найдешевший в Умазі, не найдешевший на Ізбинському півострові, але готель ціна якість для туристів, які хочуть розміщуватися в готелі такого бунгального типу, в віллах, і насолоджуватися природою і відпочинком. Готель наступний – це Валамар Парентіно, четвірка. Хотілося б відмітити про те, що готель пройшов, ну, взагалі готель знаходиться це поруч, це вже інший регіон. Так, ми в Умазі розглянули тільки один готель. Я сподіваюся, що в наступних вебінарах я ще додам готелі в Умазі. Там є багато готелей економічних. І в Умазі, насправді, порядок цін дуже такий демократичний, дуже доступний для туристів. Переходимо з вами до Поріч. Поріч – це найпопулярніший курорт. Я вже казала, що туди їде 90%, напевно, що туристів у нас. Валамар Парентіно. Знаходиться він у нас дуже класне місце, насправді, 800 метрів від центру Поріча. От спеціально таку фотографію ставила презентацію. От пляж Валамар Парентіно. І от старе місто Поріча. Тобто дуже класно, 800 метрів, це буквально можна кожен день прогулюючись, гуляти поруч інфраструктури, як на мене, це дуже такий класний бонус, дуже класний плюс цього розміщення. Пляж у нас, як ви вже бачите, тут гальковий, тобто не тільки там бетонна платформа, але є пляж гальковий, він через дорогу. От знаходиться готель, так от ви бачите готель, це взагалі готель складається з головного такого корпусу, в якому 7 поверхів. Є абсолютно вся необхідна інфраструктура, є 3 басейни, є басейн для діток також, от ви бачите на слайді тут от, з такими навіть якимись водними розвагами, є навіть от тент, ви бачите, навіс такий для діток. 2 басейни з морською водою у нас тут. І на пляж є 2 водні гірки. Це взагалі те, що зовсім не типово для Хорватії. І от готелі, саме Валамар, вони орієнтовані на такі от сімейні відпочинки. Валамар Гіранделла також виглядають от таким чином готелі, де дійсно є активне, де дійсно є вся інфраструктура для діток. І однозначно можна сміло рекомендувати для сімейного відпочинку. Але, звичайно, ці готелі не будуть нагадувати турецький формат готелей, але для Хорватії це, ще раз повторюсь, це велика рідкість водні гірки, чесно вам скажу. І тут якраз є 2 водні гірки. От іде дорога, ви бачите, дорога ця, вона не активна, тобто там, ну, не те, що там багато дуже машин проїжджає. Ми виходимо, ось тут у нас буде. Алло. Ну, не може бути 76, це нереальна ціна. Хіба що може... У когось є включений звук, дякую.
Виходимо через дорогу, така от паркова зона, ви бачите, ми потрапляємо на пляж. Пляж у нас тут гальковий, теж, що я вже сказала. Відстань до пляжу близько 250 метрів, отак буде десь. І пляжне обладнання, воно буде за додаткову плату, це собі відмітьте. Близько 10 євро буде комплект. Ну, це орієнтовна вартість, так я вам говорю, вона може змінюватись, ще раз повторюсь, від сезону, так, який місяць. Пляжних рушників тут немає, тому попередьте туристів, щоб вони взяли з собою. Для діток у нас є все необхідне абсолютно, також є дитячий клуб від 3 до 7, від 7 до 12, є такі гральні кімнати і майданчики абсолютно, є дитяче меню, куточок спеціальний для дитячого меню в ресторані. Також в готелі є розваги, такі як, наприклад, кіно під відкритим небом, шоу-програми, тобто досить активно. Готель працює максимально на халфборді, халфборд плюс – це безалкогольні напої з автомату за вечерю, тому що в Європі, ви знаєте, що при харчуванні, наприклад, халфборд, на сніданок будуть у нас включені безалкогольні напої, такі як чай, кава, водичка з автоматів, так? А на вечерю будуть напої за додаткову плату. Тут у нас буде Хабор Плюс, і тут у нас будуть напої на вечерю. Дуже класне місце, готель ціна, якість дійсно, з дуже класною локацією, з пляжем, з видом на старе місто. І те, що хотілося б відмітити, дуже класний Wi-Fi, дійсно якісний, дійсно ловить навіть на пляжі і по всій території. І паркінг у нас тут за додаткову плату 3 євро за добу. Готель ціна які для сімейного відпочинку, і він в 2020 році пройшов повністю реновацію. Раніше він був такого старого формату, в 2020 році він повністю оновився. Наступний комплекс готелю, який ми з вами розглянемо, це Hotel Park. Hotel Park у нас також досить популярні готелі і досить класний комплекс, який також орієнтований на сімейний відпочинок, тому що тут є у нас також вся інфраструктура, все абсолютно необхідне для сімейного відпочинку. Він знаходиться у нас поруч з Поричем. На цій такій досить великій території знаходиться три різних готелі. Вони в підборі, ви можете їх знайти окремо. Це Hotel Park Plava Lagoon, це Garden Suite Park Plava Lagoon і це апартаменти Park Plava Lagoon. Hotel Park на даній карті у нас відмічені номером 1 і 2. Вони знаходяться поруч, так? Garden Suites – це ось такі двоповерхові бунгало з коричневими кришами, так, які от ви бачите. І апартаменти, ось вони тут, це 4-6 під номерами, і апартаменти Park Plava Lagoon. Взагалі цей комплекс знаходиться близько 2 кілометрів від Поріча. Пляж у нас тут буде через дорогу. Пляж буде напроти самого готелю, пляж-платформа, але, повторюсь, можна відійти метрів 200 вправо-вліво і знайти захід з берега. На територія всього комплексу вона спільна. На території є вся необхідна інфраструктура для гарного, якісного сімейного відпочинку. Є басейни з водними гірками для діток. Цей комплекс взагалі досить активний. Також є анімація і вдень, і ввечері для діток та для дорослих. Є для дітей і міні-клуб, і басейни, і дитяче меню. І міні-клуб також ділиться у нас тут по віку. Велика територія. Абсолютно класно те, що готель оновлений в 18-му році, абсолютно все нове, класне, якісне, класна інфраструктура і досить активно. Hotel Park Plava Lagoon працює у нас на сніданках і Halfboard Plus, як ви бачите, також напої за вечерю у нас. Абсолютно так виглядають кімнати, як ви бачите на фотографії. От фотографія пляжу. Для туристів, які люблять відпочивати в головному корпусі Hotel Park Plava Lagoon, для туристів, які люблять бунгало Garden Suites Park Plava Lagoon, територія, повторюсь, ще спільна у нас, гості можуть користуватися абсолютно басейнами, от водними розвагами, які ви бачите на слайді.
в пляж платформа, пляжне обладнання у нас тут за додаткову плату буде, і пляжні рушники будуть під депозит. І апартаменти парк Плава Лагун, вони працюють без харчування, але якщо туристи хочуть харчуватися, то вони, то можливо, там, да, наприклад, хавборд, але це буде в головному корпусі готель парк Плава Лагун. І апартаменти у нас всі мають кухню. Розміщення в апартаментах можливо до 6 туристів, навіть в апартаментах. І зараз ми з вами переходимо до двох таких дуже великих комплексів. Це Плава Лагун і Зелена Лагуна. Дуже багато готелей 4-3 зірки, і вони взагалі там багато питань, чим вони відрізняються один від одного і такого плану. Обидва ці комплекси знаходяться біля Поряча. От ви бачите спеціально на карті, от поруч у нас, тут знаходиться у нас Плава Лагун комплекс. Плава Лагун у нас включає в себе Лагуна Білі В'ю, Лагуна Білі От, Галіот, вибачаюсь, і Лагуна Медитеран. От вони на слайді у нас показані, так? І Зелена Лагуна, вона буде трошки далі від Поряча, ви бачите по карті, і вона включає в себе більше готелей, і вона відрізняється тим, що більш активна. Тобто більше готелей, більше активності, і гості можуть, в принципі, ходити на активність там навіть в інших готелях в даному комплексі. І на північ від Поряча у нас буде Лагуна Матерада, яку ми сьогодні також розглянемо. Почнемо з вами з апартаменту Білі В'ю. Насправді, на даний момент, на буквально от, на найближчі дати у нас відкриті навіть зараз ще найближча дата 26 число, 26 червня, дуже класні, дуже вже знижені ціни. Напевно, що дешевше вже бути не може Хорватія. І дуже класна ціна на апартамент Білі В'ю Плава Лагун. Насправді, вони знаходяться у нас поруч, це у нас комплекс Плава Лагун, те, що я вже сказала, це близько 3 кілометрів від самого Поряча. Територія цього комплексу дуже велика, 120 тисяч квадратних метрів. Але є такі шатли по території, на яких можна під'їхати. Є пляж-платформа, є кам'янистий, пляжне обладнання за додаткову плату. Скажімо так, до пляжа у нас, можливо, дивлячись, де ми розміщуємося, там від 100 метрів до 400 метрів, дивлячись, де буде бунгало розміщено по території. Працює дані апартаменти без харчування, але якщо Бібі чи Хавбур, то харчуються туристи в готелі Медитеран, який знаходиться поруч. Для діток у нас є абсолютно вся необхідна інфраструктура. Апартаменти з номерний фонд, так як ви бачите на фотографії, тобто це не абсолютно нове, як Валамар Парентіно, наприклад, ми розглядали до цього, але все абсолютно якісне, класне, все досить гарно виглядає. Є у нас кухня в кімнатах. Апартамент дійсно ціна якість 4 зірки. І готель Медитеран, який 3 зірки, але взагалі даний готель повністю відповідає 4 зіркам. Є такі 3 готелі, ви будете бачити їх в підборі, готель Медитеран, Маліндріон, Матерада, вони насправді дуже схожі по рівню. Плюс-мінус, вони однакового рівня. Навіть якщо там один із них, от Медитеран 3, але він відповідає 4, то там наступні будуть, наприклад, там Матерада також 3, Маліндріо буде у нас 4, але вони плюс-мінус, от дійсно якісні, одного рівня, дуже класні варіанти, дивлячись на те, що 3 зірка, але дуже якісне харчування. Ну, це стосується взагалі готелей Хорватії і конкретно готелі сітки Плава Лагун, але от зараз от про ці 3 готелі поговоримо з вами. Медитеран знаходиться у нас на території Плава Лагун, як я вже сказала. Поруч з даним готелем знаходиться такий, ви бачите от на фото, от даний готель, зараз от даний готель. Поруч знаходиться сосновий бор, такий, де люблять дуже гуляти наші туристи. Є басейн у нас з морською водою. До Поряча у нас буквально там, ну, хвилин 20-25 пішки. Реновація була недавно, тобто абсолютно гарні якісні кімнати. Холодильник, сейф у нас буде за додаткову плату, інтернет буде безкоштовно. Номерний фонд буде простіше, наприклад, ніж Матерада, яку ми
наступною, напевно, що розглянемо. Сам по собі дійсно трійка, дуже якісна, класна, можна спокійно продавати, відправляти туристів. І третій, такий, скажімо, готель, так, апартамент, який знаходиться в цьому комплексі Плава Лагун, так, це Галю Плава Лагун. Дані апартаменти, вони, скажімо так, даний такий от комплекс, в комплексі він буде розділятися на апартаменти, апартаменти Лагуна Галіот, Вілла Лагуна Галіот і Вілоч Лагуна Галіот. Просто трошки розберемося, щоб було зрозуміло, що є що і чим воно відрізняється один від одного. Тобто тут такий же самий принцип для пляжного обладнання, платформа «Кам'янистий пляж», за додаткову плату, пляжний рушник, депозит у нас буде. Дивіться, от на даній фотографії ви бачите оцей от комплекс Галіот, так? Вілла Лагуна Галіот, це от головний корпус, оцей, от деякий я показую на першій фотографії. Це головний корпус, поруч з ним, от ви бачите басейн, тут знаходиться ресторан, він буде більш активний. І Village Laguna Galliot – це такі окремі будиночки, так от по території, які знаходяться. Вони будуть по стану кімнат кращими, ніж Villa Laguna Galliot. Але Villa Laguna Galliot буде більш активною. І Villa Laguna Galliot, і Village, вони працюють на BB або хавборді. І тут навіть тут, з таких нюансів навіть буде там шампанське на сніданок, так? Ну, принаймні було. Апартаменти Лагуна Галіот, вони будуть працювати без харчування, вони будуть всі з кухнею, досить спокійно, тобто для такого більш спокійного відпочинку. А пляж, як я вже сказала, платформа, є невеличкі заходи зверху. Наступна Вілла Галіот, яку тільки що ми по ній пройшлись. І Village, як я вже сказала, будуть бачити тут такі трошки простіші кімнати, це видно навіть на фотографії. І Village Laguna Galliot буде краще по кімнатам. Наступний готель – це у нас Матерада. Матерада вже у нас не в цьому комплексі, вона знаходиться на північ від Порича. Це також три зірки, але абсолютно відповідає четвірці. Це, напевно, що ну, одна з найкращих готелів три зірки. Він був оновлений в 2014 році. В даному готелі велика територія, дійсно. Готель сам по собі такий досить активний. Тут є також анімація, якісь там шоу-програми. Дуже якісне, класне харчування, дійсно. По пляжу, пляж тут буде, є частина платформи, є заходи з берегу. Тобто воно отак от якось чередується. Є частина, де можна зайти з берегу, є частина, де буде у нас платформа. Також по Матерада, дійсно якісна, класна трійка, але те, що я вже говорила, Матерана, Медитеран і Маліндріо будуть плюс-мінус одного рівня. Просто Матерада, вона буде, наприклад, номера для порівняння, так, но кімнати в Медитеран будуть, наприклад, простіші, ніж в Матерада. В Матерада буде кращий там номерний фонд. Але Медитеран буде плюс в тому, що він один із готелів, які знаходяться найближче до Порича. Буквально 20 хвилин пішки пройтись. От така от ситуація. Медитеран і Матерада, напевно, що ну, найкращі готелі три зірки, які от відповідають четвіркам. І наступний комплекс – це комплекс «Зелена Лагуна», і ми з вами переходимо до готелю, який один із найкращих поруч насправді. Поруч прям немає таких готелів високого рівня, є «Веламари», вибачаюсь. І от серед лагун «Парінтіум» буде найвищого рівня насправді. Четвірка, вона орієнтована на спокійний відпочинок дорослих, дійсно якісна, дійсно класна, дуже класний номерний фонд, харчування тут все чудово абсолютно, басейн з морською водою, готель спокійний, він не орієнтований на відпочинок з дітками, скажу відразу. І тут момент, також як було Мелія і Стрянвілес, тут буде у нас безкоштовно пляжне обладнання. Для для туристів Парінтіум буде за безкоштовно. Анімації як такої тут немає в цьому готелі. Ввечері максимально може бути жива музика. По дійсно по якості найкращий з готелів Плава Лагун і один з найкращих поруч. Дуже популярний готель якісного класного рівня. Готель Маліндріо.
Мальіндріо знаходиться також в цьому комплексі «Зелена лагуна». Зараз ми поговоримо, будемо говорити про всі, ну, не про всі, а про всі ці готелі, які далі будуть. Вони знаходяться в одному комплексі, які знаходяться, вони знаходяться поруч. І в Мальіндріо є така перевага, вони, ви бачите, от на даному слайді, зараз, от Мальіндріо знаходиться готель, і навпроти нього, бачите, так, де, ну, немає пляжу, так, тут така як пристань, і біля нього є пляж або платформа, або гості можуть Мальіндріо ходити на пляж Парінтіум. Це близько там 5 хвилин пройтись насправді. І плюс даного готелю те, що шезлонги і зонтики у нас будуть безкоштовні. Але насправді, ну, це на сайті у нас сказано, але насправді високий сезон, коли є велика загрузка готелей, то чесно скажу, для гостей з Мальіндріо їх не вистачає, тому що в першу чергу вони будуть надаватися гостям з готелів Парінтіум. Четвірка, яка буде, ну, і дорожче, і більш високого рівня, звичайно. Тому от, ну, туристів можна орієнтувати, але гарантувати про те, що вони там знайдуть вільний лежак чи зонтик, обіцяти не слід. Це Мальіндріо 5 кілометрів від Поріччя, територія у нас досить буде компактна тут, сам по собі готель також трошки активний, є анімація у нас, номерний фонд свіжий, недавно був ремонт, є кімнати з балконом, є без балкона, але це в підборі ви будете бачити, і в описі це також вказано. Працює на сніданок або хавборд, готель четвірка, якісний, класний, який можна сміло рекомендувати і продавати. Готель «Альбатрос» досить такий нетиповий для Хорватії, насправді. Він працює тільки на all-inclusive, це вже нетиповий для Хорватії. І він досить активний. Для хорватського готеля досить активна анімація, в принципі, на протязі всього дня. Тобто для туристів, які, можливо, трошки полюбляє, да, турецький відпочинок, можна, але хочуть поїхати в Хорватію, можна запропонувати «Альбатрос». Пляж у нас буде десь близько 200 метрів від готелю. Пляж у нас є гальковий, є платформа, в принципі. Сейф Wi-Fi у нас буде безкоштовно в даному готелі. Також є багато спортивних розваг в готелі. Ну, звичайно, пляжне обладнання буде за додаткову плату у нас. Готель «Ціна якість» активну анімацію для сімейного відпочинку, дуже активний готель, повторю ще раз, як для хорватського, то взагалі такий нонсенс, можна сказати. І також є навіть, ну, вечірнє шоу, там воно декілька разів на тиждень проводиться. Для діток також є вся необхідна інфраструктура. Готель... Ще б зупинилася я на декількох готелях. На жаль, презентацію трошки не встигла я їх додати. Це такі готелі, як Grand Vista і Istra Plava Lagoon. І дуже багато звучить питання, чим вони взагалі відрізняються, тому що і назви навіть трошки схожі, якби, ну, і в ціні вони однакові абсолютно. Насправді ці готелі абсолютно, я зараз не про Дельфін розказую, якщо це Grand Vista і Istra Plava Lagoon, просто вам для, ну, такої загальної інформації, так? Ці готелі три зірки, вони абсолютно схожі, вони знаходяться поруч, стінка в стінку, але нюанс по цим готелям Grand Vista і Istra Plava Lagoon те, що вони знаходяться якби на такій, на такому якби гірці, і до пляжу потрібно спускатися. Тому у туристів, у яких є проблеми там, чи туристи діти, чи туристи там дітки з колясками, потрібно цей момент враховувати. В Grand Vista є ліфт, спускається на пляж, в Istra Plava немає ліфту, це те, що відрізняє їх. Але є такий як ескалатор. Grand Vista буде трошки простіше, ніж Istra, але ці всі готелі, ну, обидва ці готелі, я ще раз повторюсь, схожі, вони навіть візуально дуже схожі. Бюджетні варіанти для сімей або для молоді навіть, які хочуть більше виїжджати з готелю, подорожувати по Хорватії, бюджетні варіанти, і територія у нас спільна. І переходимо до Дільфін Плава Лагун, який ви бачите, і ще один готель, трієчка, про яку я також хотіла пару слів сказати, це Зорна Плава Лагун, він також працює на all-inclusive, якісний, дійсно класний варіант, оновлений 6 років тому, він знаходиться от поруч з Grand Vista і Istra.
досить активні також, є у нас анімації. В готелях Хорватії ми переходимо плавно до дільфіна. Якщо готель бюджетний, то може не бути кондиціонера, холодильника, там, ТВ і такого плану. Це те, що от якраз в дільфіні зараз. І в Зорна от є і кондиціонер, і холодильник, і готель на all-inclusive по дуже такій привабливій ціні продається. Тому на нього також зверніть, будь ласка, увагу, але в ньому немає кімнат з балконом. Переходимо з вами до готеля «Дільфін», один з таких найпопулярніших готелів, тому що він один із перших підборів, дуже його люблять туристи за ціну, дуже класний в своїй ціновій категорії, скажу відразу, але потрібно враховувати, що це готель все-таки дві зірочки у нас. Даний готель має велику територію, дійсно. Реновація в готелі була в 2017 році, тобто абсолютно нормально виглядають кімнати, але вони дуже-дуже маленькі. Там є сінгли, які по площі 13-12 квадратних метрів. Ну, тобто треба враховувати цей момент. Стандарти там 17 квадратних метрів, ну, такі невеличкі. В кімнатах немає кондиціонеру та холодильнику, немає також телебачення, телевізора та фену. Кому принципово, щоб попереджали, щоб туристи брали з собою. Є кімнати без балкону, це в підборі ви будете також бачити. Сам по собі готель досить, в принципі, активний. Тут у нас навіть є анімація, є якась там жива музика біля басейну, є також і дитячий клуб, і дитяча анімація у нас є. В принципі, сейф буде тут у нас за додаткову плату, він буде тільки на ресепшені, але за додаткову плату. Wi-Fi буде безкоштовно у нас, пляжних рушників не будуть надаватися. Сам по собі готелі має класний, як для Хорватії, пляж. Ви от бачите, от, ну, буквально поруч, тут близько там 50 метрів, напевно, що обладнання буде за додаткову плату, звичайно. І є заходи, ви бачите, що платформа є за кіт з берега. Для Хорватії це дійсно ну, класний пляж і класне розміщення. Готель. Ціна, якість, дві зірки для такого економічного відпочинку, але для туристів, які хочуть подорожувати по Хорватії. Ми з вами, в принципі, завершили по наш сьогоднішній вебінар. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь питання, можливо, виникали під час інфотуру, під час вебінару, вибачаюсь. Якщо є, то прописуйте, будь ласка, залюбки, надам відповідь. Якщо немає, то будемо з вами... Я бачу, що питань у нас немає, тому я дуже вам вдячна за увагу. Так, дякую вам, Тетяна. Хорватія – це той напрямок, який насправді от, є така думка, так що Хорватія трошки задорого для туристів, і незрозуміло як досить. Можу сказати однозначно, що Хорватія вартує своїх грошей, чесно вам скажу. І там дуже гарно, там дійсно потрібно їздити, потрібно подорожувати, там є дуже багато чого подивитися. І це Істринський півострів, і також і Середня Далмація, звичайно. Це дуже класний напрямок з чудовою просто природою для туристів, які цінують такий відпочинок. Це, напевно, що за природою це номер один, однозначно, Хорватія. На даний момент, навіть на найближчі дати, як я вже казала, є виліти, є ще місця, і ціни, ну, дуже прям привабливі, чесно вам скажу, тобто... За такі гроші, напевно, що ну, Хорватію я дуже рідко бачу, чесно, по таким цінам. Я вам дуже вдячна за увагу, вам успішних продажів і цього всього найкращого. До побачення.